Перший гравець впевнено видом'яч попри всі перешкоди. Другий гравець? Де він? Зник, але з'являється знову. Відважний стрибок крізь вогонь. У гру втручається мавпа. Ще одна. Це ж Бразилія. А тепер вдалий пас. Так це варто сфоткати. Гравець трохи нервує. Це помітно завдяки крупному плану. Удар, м'яч злітає угору. Жодна попуга не постраждала. Літак! Пасажири у шоці! Другий гравець приймає цей шалений пас! Це просто нереально! Фанати у захваті! Удар! М'яча вогняна куля! Воротар ледь врятувався! Гол! Гравець б'є по воротах! Влучно! О ні, знову мавпа! Потрібна нова камера!